Усім мої вітання з Львівщини, усім добрим людям, хто любить і переживає за Україну. На жаль, є багато українців, які не цінують, що вони українці, які не люблять своєї землі, не люблять рідної мови. Вони хочуть жити в Росії. Мені їх дуже жаль. Добре себе почувати сьогоднішній день і відчувати себе українкою чи українцем. Незалежно від того, які зараз події. Сьогодні 31 градус тепла. Напевно, треба буде на ніч вже форточку залишати відкритою, тому що дуже жарко в теплиці. Але я ще боюсь відкривати форточку на ніч, тому що невідомо, яка буде погода. Цього року якась незвична весна, холодна і дощова. Зацвіла в мене керія японська, ось такий кущик. Я його обрізаю, щоб він не був дуже високий. Бачите, обрізала. У мене ще є такі кущики три. Один чуть-чуть менший, а два зовсім маленькі, що я відсадила. Ось тут в мене рядочок аквілегії. Мене питають, чи я буду продавати квіти, чи я взагалі продаю квіти. Звичайно, в мене є залишки квітів, бо я висівала багато деяких. Наприклад, такі як аквілегія. Ось вона вже має бутони. Ось такі красиві дельфініуми. У мене є такого голубого гарного кольору. Сибірські іриси можу теж поділити, кущики так гарно цвітуть. Це в мене дзвіночки персиколисні. Ще в мене є ромашка біла, така висока. Фіалочки теж в мене багато є, ось цих таких біленьких. Ще в мене дуже великі кущі є айстрів таких осінніх. Лілейники можу розділити. У мене є іриси, ось такі низькі, теж в мене багато є. Ось таких низьких. Ось такі іриси в мене є жовтенькі. Подивіться, який великий кущ. Звісно, його треба розділяти. Ну і можна продати. Тому що я не можу все посадити у своєму квітнику. Хочеться різні квіти мати, а не одного типу. Ось такі іриси бородаті, теж в мене багато. Аліум в мене теж дуже багато. Я його пересадила, то він ось трошки пожовтів. Але бачу, бутон немає. Ось тут в мене ще аквілегія. Це дзвіночки скупчені. Я спеціально сюди їх висадила. Можливо, хтось захоче, то можу продати. Гвоздички в мене дуже багато є, але це дворічна рослина. Я не знаю, чи вартує це купляти. Це можна посіяти, і вона зійде і виросте. Ось тут ще в мене дуже великий кущ. Теж треба його розділити. Це дзвіночок персиколисний білий. Якщо хтось би хотів кущик маку багаторічного червоного, теж можу продати, бо в мене їх багато є. Ось тут в мене великий кущ скупченого дзвіночка. Досить гарно він цвіте. Можна розділити і продати. Тому що недобре, якщо таке велике загущення є. Не знаю, коли я наважуся щось продавати. Мене вже віддавно питаєте ви, чи я щось можу продати. Мені трохи незручно з тими поштами. Хоч я живу в місті Городок, і воно не дуже велике, але все рівно мені далеко до нової пошти і до Укрпошти. Права я маю, але, на жаль, своєї машини не маю. Тому мені прийдеться доїжджати до цієї пошти маршруткою. І, звісно, це займає багато часу. А ще треба бути дуже уважним, щоб написати правильну адресу. То в квартирі маю роботу, то на городі маю роботу. І мені здається, що я з продажем не справлюся.
побачу. Можливо, буде менше роботи, то я вам скажу, чи я буду щось продавати, чи ні. Білі деревовидні піони в мене чомусь ще не розкриваються, хоча минулого року вони скоріше відкривалися, а ось ці темні вишневі, то вони пізніше відкрилися, а цього року вони мають кращі бутони і такі повніші. Я ще хочу усім подякувати за коментарі. Якщо я комусь не відписала, це не тому, що я не хотіла відписувати. Інколи так буває, що я прочитаю і думаю, а пізніше відпишу і просто забуваю. А інколи я чомусь коментарі не бачу. Деякі. Ще пройдуся, подивлюся на свої тюльпани, заодно і вам покажу. Так, це мої любимі тюльпанчики. Ось так вони зараз виглядають. Досить довго цвітуть. Це ось ці такі салатовими смужками. А ось ці теж мали салатові смужки. Але зараз подивіться, які вони біленькі, гарні. Просто красота. А тут нижчі білі. Це мій оранжевий тюльпанчик, це рожевий, теж довго цвіте. Тут мої червоні, стріпаті, вони по-іншому називаються, це я їх так назвала. Знову біленькі. І тут подивіться, які теж такі стріпаті, низькорослі. Є такі з білою кайомочкою, а є жовтою. Флокси цвітуть. Тут ще не розцвіли. Ось і ще які низькорослі жовтою кайомочкою стріпаті. Рожеві мої ще тюльпанчики цвітуть. Ось ці низькі цвітуть. Оранжевий ще радує. Оці дуже симпатичні. Фіолетові. А тут зверху такий ніжний-ніжний колір, світліший. Оці, що я вчора показувала, вони ще більше розквіли. Зовсім іншу форму мають, я таких не маю, тільки такі одні, що мають таку форму. Так, це знову рожеві. І вже жовті тюльпани розпускаються. Це так, як нарциси мають на одній гілочці по три тюльпани. Майже на кожній гілочці. Ось такі. Зараз ще так кольору досить не видно. Теж мають такі салатові смужки, але потім вони будуть яскраво жовті. Ну і ще тут два рожевих. Нарциси оці вже перецвітають. Ще в мене є ось такі простенькі біленькі. Ось ці, що я вчора показувала. Ще ці дрібні жовтенькі, а ось такі повні вже перецвіли. Сакура ще більше розцвіла. Сонечки цвітуть, скоро будуть ягодки. Ну і покажу ще свій молочай і свій дороніку. І, звичайно, не можу вам не показати свою спірею сіру. Дуже-дуже такі дрібненькі квіточки. Ой, сьогодні я відчула запах, а минулого разу чомусь не було так відчутно. Так, має такий приємний запах. Чим я присипаю від мурах, це ось такий топ-стоп для боротьби з мурахами.
тут є 100 грам. Засіб розсипати в місцях наявності мурах, на мурашниках, по їх доріжках і ходах, біля стін, в тріщинах і щілинах тротуарних плит. 10-20 грам на гніздо або 50-100 грам на метр квадратний. Не рекомендується застосовувати з іншими інсектицидними засобами. Що я можу сказати? Воно трошки дієво, але ненадовго. Але все рівно на якийсь певний час дає ефект. А є дуже багато ще методів боротьби з мурахами, і я у слідуючих відео розкажу. Ось тут я бачила, що тут мурахів багато. Ось зараз вони є, якщо бачите. Тому я ось так на округ куща присиплю. Так, тут ще один кущик є. Але тут я не бачу мурах. Теж вже бутончики є. Тут немає. А ось тут теж є, подивіться, скільки видно. Повзають. О, і на землі їх багато є. Так, перш за все хочу підлити квіточки, які я пересаджувала. Це лілії. Ще десь, ще тут я посадила. І ось тут. Зараз ще наберу водички і ще раз підлию. Так, ще свої фіалочки підлила нічні. У них інша назва, але я забула. Треба собі записати і вивчити. Мені написали дуже багато людей, яка правильна назва їх, але ще не пам'ятаю. Лунарія, лумінарія, щось таке. Запишу собі і тоді запам'ятаю. Коли я записую на листочок, тоді в мене краще пам'ять працює. Так, підливаю свої кущики, що я садила. Також підлила трояндочки. Щоб щось виростити, то треба дійсно дбати, доглядати. І тоді дійсно виросте щось. Подивіться, яка вівсяниця гарна. А я ще цього року посіяла з насіння, і вона в мене росте. Тож буду мати багато кущиків. Бо якщо купляти багато кущиків, то це виходить досить дорого. Я собі придбала тільки 2 кущики минулого року. Прикрашає квітник. А ось ці хосточки, подивіться, які красиві. Дуже гарне листя. Мають таке гофроване. І низ зелений, але не яскраво зелений. А верх листочків світло, такий салатово-молочний. Ось така в мене картопля. Це картопля рання, і я її садила в кінці березня. Один кущик, це другий кущик. І в червні місяці я її вже буду викопувати. Минулий рік я купала десь 7 червня, а позаминуле 15 червня. Хоча колись, ще давніше, то першу картоплю ми купали лише після Івана, в липні місяці. А я приступаю полоти свою малину, і от там ще трошки цибульки є. Це осінню я посадила, бо тут ще не було зорано, то я змушена була тут посадити. Але хай буде, я її буду виривати літом. У мене тут малина росте, а поміж малину сотні бур'янів. Як я вже вчора казала, я завжди, поки маленький бур'ян, я стараюся перейтися, щоб потім такого великого не було. Ну, але цього року був холод, дощ, свята, і просто я не встигла це зробити, бо були інші невідкладні справи. Тепер прийдеться вибирати цей бур'ян, бо завтра дощик буде падати. Ось така була площа з бур'янами.
Я зараз пополю і побачимо, яка вона вийде. Якщо ось так дивитися, то навіть цієї малини не видно. Ось так стало. Я цей більший бур'ян позабирала, а таке дрібне лишила. Я думаю, воно згорить. У мене тут два рядочки малини. Це моя малина, що я пересадила. А ще в мене тут є малина, яку купила сестра і мені дала. І я на слідуючий раз вам скажу, яка це малина. Так, моя закваска ще бродить. Це я сюди дала скошену конюшину з травою. Ось так перемішала. Це було холодно, а от тих два дні, і вона вже скоро дістане запах. Тоді можна, вже чутно її, тоді можна додати до води і підживляти наші рослинки. Сонячно сьогодні, так сонце припікає. А я ось подивилася, і біля кожного дерева є мурахи, і вони вже лазять. І це дуже погано. То ще маю трошки цієї присипки для мурахів. По чуть-чуть дам, а потім докуплю. І тут є біля черешні. Така в мене черешенька. І біля сливи є, всюди є. Слива вже перецвіла. І навіть біля персика є. Не знаю, чи цього року будуть персики, чи ні. Там пише, що на квадратний метр треба багато давати, а я дала по чуть-чуть, тому що більше не маю. Минулого року я спасалася борною кислотою з пудрою і трошки води. Тож куплю борну кислоту і буду робити для них таку приманку. Я давала на такі курки з-під води. Розбавляла цю борну кислоту з пудрою або цукром, чуть-чуть води. І ставила під кожне дерево. Тут у нас бджілка працьовита. Працює, бачите, навіть мене не боїться. У мене така біда, що під кожним деревом є ці мурахи. Ой, а потім листочки буду з тою тльою. Ой, як бджілки люблять вишеньку. Кружляють навкруг неї. Не знаю, я купляла дві вишні. Одна з них мелітопольська. Рахується, що мелітопольські вишні самі кращі. Не знаю, чи самі кращі, але хороші. Так, чесно кажучи, я вже змучилася, але ще все не доробила. Зараз до трошки іншу роботу пороблю, а потім знову вернуся до сапання, тому що в мене дуже твердо. Зараз я вам покажу, яка в мене земля. Ще вам хочу показати, як в мене отут за кущиками заросло. У мене ще так ніколи не було. Бачите, який бур'ян я чуть-чуть просапала. А отут ще скільки бур'яну. Але тут не ще легше сапати, тому що тут більше пісок, оця частина. А там вгорі, то там вже глина. Іду і не можу перейти. Подивіться, яка краса. Це можна півдня ходити і кожне дерево оглядати, кожну квіточку. А на жаль, нема коли, тому що треба щось зробити, щоб це все було красиво. Треба підживляти, треба полоти. Хочу вам показати, яка тут тверда земля глиніста.
Подивіться. Бачите? Воно аж відбиває. Це я одною рукою. І навіть двома дуже важко працювати. Завтра буде дощ, трошки розмочу, то надіюся, що буде легше вже. Ось так. Моя шовковиця тільки випустила листочки. Збираюся додому, бо починає вже дощик дрібненький. Можливо, сьогодні буде падати, а можливо, ні. Слідуюче відео буде про те, як я висаджувала свої помідори у відкритий ґрунт, але під агроволокно ось такий парничок. Також розкажу, які я сорти висаджувала. А вам усім бажаю здоров'я, успіхів і всього найкращого!